Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щодо знищеного росіянами музею Шухевича у Львові, пише Садовий. Сьогодні експерти завершують сканування завалів. Це потрібно для майбутньої реставрації та міжнародного трибуналу. Завтра наші служби разом з фахівцями почнуть розбирати завали. Після цього ми оголосимо архітектурний конкурс. Прийом пропозицій та визначення переможця триватиме близько 2 місяців. Внаслідок атаки знищено 16 музейних експонатів, які входили до Музейного фонду України. Кілька сот музейних експонатів вдалося зберегти. Їх було вивезено ще на початку повномасштабного вторгнення. Відбудовувати музей почнемо після перемоги. Вже кілька меценатів зверталися з пропозицією профінансувати відбудову. Дякуємо, що бережете історію, але сьогодні ці гроші треба витратити на армію, пише Садовий. В той же час Микола Княжицький щодо цього пише наступне. Про музей Шухевича на Білогощі у Львові. Його знищили російські дрони. Це мій виборчий округ. Фонд Порошенка запропонував кошти для відбудови музею. Мер Садовий чомусь не хоче зараз відбудовувати музей, радить приватні кошти витрачати на армію, а згодом відбудувати музей коштом міста. Дивна позиція. Мер не має стосунку до музею. Музей – власність області, а от будівлю справді орендували у міста. Порошенко – найбільший приватний благодійник ЗСУ, тому спонукання його до підтримки армії виглядає дивно. Залишати музей знищеним – тішити агресора і втілювати його гидотні мрії. Володимир Зеленський неодноразово запрошував меценатів відновлювати заклад культури. Уряд вніс щойно закон про музей Голодомору з метою залучити до його будівництва кошти Канади. Пропоную забути про політичні суперечки. Маємо разом з мером, фондом Порошенка, керівництвом музею, громадськістю об'єднатися і спільними зусиллями відбудувати музей героя. І так само спільно допомагати ЗСУ. В той же час Андрію Садовому та його дружині загрожує 15 років в'язниці за корупцію, пише телеграм-канал Insider.ua. Президент України Володимир Зеленський заявив, що поставив задачу законодавчо прирівняти корупцію до державної зради на час воєнного стану. Відповідний законопроект Верховна Рада отримає вже найближчого тижня. Залужний підтримав таку ініціативу, на відміну від влади, він серйозно за це візьметься, від халявити ні в кого не вийде. Чиновники всіх рівнів почали помітно нервувати через законодавче нововведення. Протягом всіх років незалежності в Україні було нормою, коли чоловік займає керівні посади на державній службі, а бізнес-активи оформлює на дружину або батьків. Класичною такою корупційною сім'єю є мер Львова Андрій Садовий зі своєю дружиною Катериною Кіт-Садовою. Згідно декларації, мер Андрій Садовий живе на одну зарплату, задекларував 691479 гривень зарплати у Львівській міській раді. Проте його 45-річна дружина є найбагатшою жінкою в Західній Україні. Її статки оцінюються в 25 мільйонів доларів. Маленький Ісусик недаремно приходив. Катерина Кіт-Садова отримала 112 850 229 гривень загального доходу від продажу цінних паперів та корпоративних прав, яких сама і коли не повідомляється. Також вона володіє житловим будинком площею 1660 квадратних метрів та 12 земельними ділянками у Львові. Їх вартість орієнтовно оцінюють 89 мільйонів гривень. Також дружина Садового має власності 5 автомобілів, найдешевший з яких оцінюють 45 тисяч доларів і тримає в банку 410 тисяч гривень та 150 тисяч гривень. А також вона володіє готівкою на 150 тисяч гривень та 100 тисяч доларів, пише Інфокус. Катерина Кіт-Садова володіє акціями ПАТ «Телерадіокомпанія Люкс» та ПАТ «Радіокомпанія Люкс». Також дружина вказана як бенефіціарка, власниця 8 компаній, що працюють у галузі медіа, а журналісти написали про віллу в Іспанії. Садовий собі на пенсію вже давно заробив. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.